дворец профспілок треба відновити у тому вигляді, у якому він був. Це вже стало історією нашої столиці. І вважаю, що це важливий дім для всіх людей міста. Конечно, хотелось, чтобы это было на пользу обществу, какой-нибудь консультационный центр для приезжих, для гостей столицы. Можно сделать музей, посвященный всем Майдану. Также, может быть, какие-то для детей развлекательные, познавательные центры. Ну, возможно, еще для помощи пенсионерам или людям, которые нуждаются в большом городе в помощи. Сделать как бы панораму или музей. Вот первый этаж сделать, как зарождался Майдан, панораму. Вот как Севастопольская битва была. И так вот кусок кого, какого-то это сделать. А часть музея, что там выше, чтоб как музей и панорама кусок АТО. Где-то вот Славянск или Краматорск или еще. А выше, там дальше история будет показывать, что выше как. Выше, сколько там этажей, развитие Украины, вот выше, выше. Мир будет, значит, сделать там третий этаж, чтобы мирное все было так. Я думаю, треба его, не знаю, реставрувати, напевно. Щось там зробити, не знаю, якийсь, може, культурний центр для молоді, щоб, не знаю, якусь, може, бібліотеку. Зараз молодь мало читає. Або якийсь, я не знаю, ну... Щось таке, щоб навчальне було. Я б так сказав. Бо в принципі, воно як частково воно відноситься до тих всіх подій, що відбувалися на Майдані. От. Я пройшовся от по Майдані, дивлюся, там вже в принципі весь Майдан, він як музей. Там з кожної сторони щось своє залишилося. Тому я думаю, що це теж якась невід'ємна частина того всього. Но я считаю, что его нужно отреставрировать. А дальше надо спросить у киевлян, что они хотят, чтобы было на этом месте. И государство, и частные фирмы. Щодо будинку профспілок, то, гадаю, зносити його в жодному разі не можна, а варто лише відремонтувати фасад і зробити такий собі музей Майдану, аби кожен міг подивитися, бо це ж наша історія. Дом профсоюзам нужно отдать профсоюзам. О. Ну, то есть Украина, это сама организация, только которая принадлежала. О, то есть профсоюзы сами выбирают сами себе там руководителей. Вот, и вернуть собственность тех, кому оно принадлежало. Вот, они сами решат, то есть только профсоюзы могут решить сносить его, переоборудовать, вот, там ломать или перестраивать. Вот, то есть владельцы, ну, соответственно, с пожеланиями там архитектурных каких-то там. Я хочу сказати, що будинок профсоюзів, ну, можна залишити цей, просто модернізувати все, що там поламали, все, що там зруйнувалося, встановити його в обратный образ жизни, чтобы это здание было сохранено для наших киевлян и приезжих, и туристов. Но я думаю, все ж таки сделать на первом этаже какой-то музей сделать, а на втором что-нибудь офисное или там що-небудь. Хотів сказати свою точку зору відносно будинку профспілок. В принципі, зараз вже почали деякі студії займатися новим, показувати людям новий дизайн, реконструкції цієї будівлі. В принципі, якщо беручи за останні дні, є один відеоролик, який з'явився в мережі, вони запропонували такий схожий концепт європейський з великим тризубом на фасаді будівлі. Багато думок, в принципі, розійшлося. Дехто сказав, що такі нововведення в місто не потрібно, саме в столицю Київ. Тому моя точка зору, що Київ повинен розвиватися на європейський рівень.
це відноситься будівель, це відноситься доріг, це відноситься закону, це відноситься самих нас, людей, які мають за собою слідкувати, беручи себе навіть не забруднювати вулиці, бути вічливими, де ми знаходимося в транспорті, ми знаходимося в магазинах, тобто ми знаходимося в кінотеатрах, в кафе. Тому давайте будемо боротися за краще майбутнє і починатимемо з самих себе. Підтримуйте один одного, ну і мирного неба. Стосовно цього будинку профспілок, значить, я вважаю, що що з ним робити? Я вважаю, що треба, щоб про це було зорганізована, можливо, конференція фахівців, громадськості, жителів Києва, істориків. Це перше. Друге, чисто моя думка, я щось якусь таку бачив інформацію в інтернеті, що там пан новий мер хотів представити якийсь такий новий проєкт, ну те, що там було, воно абсолютно не вписується. Треба зважати на всі інші архітектурні форми і з цього виходити. Моя особиста думка, що будинок треба просто відреставрувати, але обов'язково залишити певну ділянку, як залишають на різних історичних місцях, певну ділянку свідчення, що тут було. Я бачив це, що тут відбувалося, і як це все горіло, і взагалі теж чуть не згорів, але це питання трохи інше. Тобто обов'язково треба було б залишити якусь таку історичну маленьку ділянку, яка би була б і пам'яттю для тих, хто це палив. Я впевнений, що це не одна людина робила. І пам'яттю б, напевно, для його нащадків, коли б він десь, можливо, як то кажуть, пошкодував би чи розкаявся, сказав би своїм дітям, внукам, бачиш, от то в Києві там вже ніхто не знає, можливо, що то. А то, мабуть, я в цьому винен. І то там загинули люди. Я думаю, що це повинна вирішувати громадськість. Це повинні вирішити самі кияни. Хай би був будинок профспілок, чим погано. Я би казала, що з будинку профспілок зробити його таким, як він був. Привести його в належний стан, але нічого не додати. Зробити так, як він був, таким, як він був, щоб люди бачили те дійство, яке було до того. Щоб знищити хоча воно треба, щоб була пам'ятка, щоб люди пам'ятали, щоб бачили. Я сьогодні прийшла, я дуже хотіла бути на Майдані в той час, але я не змогла, мені дуже прикро. І я сьогодні, як прийшла, я не можу повірити, що я, власне, стою на тій землі, де точилися такі страшні бої. Мене болить душа, болить мене серце, я навіть не знаю, що я маю думати, що я маю казати. Но я би хотіла, щоб, власне, той будинок вернули в такий стан, який він був. Так, я хочу його бачити таким, який він був. Будинок профспілок треба застосовувати якимось гарним чином на користь народу України. Це нехай вирішують київська громада, але я думаю, що ручні профспілки там не потрібні. Якщо це будуть вільні профспілки, там якийсь офіс для них невеличкий, я думаю, виділити можна. Що я можу запропонувати з будинком, зробити з будинком профспілок, так? Ну, залишити такий, який він є, тому що це символ Майдану, символ революції. О, і міняти вже немає сенсу. Ну, можна краще, просто якісь красиво, коли це журавлі, коли це калина, десь може там щось почепити, якийсь плакат, відремонтувати. Я знаю, може зробити музей, дійсно, що музей. А взагалі, де подіти профспілки? Де профспілки подінуться? Може, якась частина профспілки залишить, а частина зробить якийсь музей. Ну так, да, щоб залишити якусь, може, вхід інший для профспілок, бо теж ж на десь будівлі, да все гроші, да все нові, то. Може, профспілкам буде образа, буде давить за те, що забрали. А так разом профспілки це є трудові, народні. В других країнах так борються профспілки за правду, за робочих. Так що разом, мабуть, і щось таке народне, національне. І часи, я завжди на часи дивилася, як була на Майдані, приходила, то завжди дивилася, котра година, щоб попасти в метро там чи додому. Не запізнитися. До сих пір часів чогось немає. Робить якийсь годин.
будинку профспілок, я думаю, зробити музей. Бо все-таки така подія була, то тільки музей. Ну, то, що, щоб люди і наподалі бачили це все, знали, що там робилося. Ну, я так думаю, що щось змінити, щось, як було трохи там. З будинком профспілок пов'язані події на Майдані минулого року. І то, точно так же, як і український дім, це знакові будівлі на площі Незалежності і на Майдані. Тому вони зобов'язані залишити в нашій пам'яті про ті трагічні події, які відбулися із Небесною Сотнею. Вони повинні нашим нащадкам напоминати про те, що Україна дійсно опинилась в епіцентрі планетарної кризи, і вона зобов'язана, усвідомивши це, в першочерговому порядку сконцентрувати зусилля творчі нації на виведенні із цього трагічного стану. Це надзвичайно непросте завдання. Воно загострене, ця криза загострена з причини військових подій на сході України. Тому з усіма цими подіями і пов'язані ці дві будівлі. Вони повинні бути модернізовані і в своєму розвитку спрямовані в такому напрямку, щоб люди, не лише громадяни України, а всі, хто цікавиться світовою політикою, глобальною економікою, усвідомили, що Україна – це унікальна держава. Найкраще, якщо в цих будинках розташувати експозиції тих подій, і щоб там був напрямок, яким чином Україна виходить з світу, щоб вона активізувала творчі сили нації і всього світу, і мобілізувавши їх на зміцнення інтелектуального потенціалу нації, вийти із цього ганебного стану. Я считаю, что его не стоит сносить и оставить в таком, ну, отремонтировать лучше было бы. Я считаю, что сначала его нужно отремонтировать, потому что это центр города, и он должен быть красивым. А потом уже было бы хорошо здесь сделать музей, потому что здесь были действительно трагические исторические события, и это было бы логично здесь сделать музей Майдану. Моя думка така, що потрібно спочатку обстеження спеціалістами з приводу технічного стану, тобто це будівельники, це відповідні служби архітектури, зробити свої висновки. Повинні бути незалежні компетентні висновки спочатку. Після цього його треба обрахувати, скільки це буде коштувати відновлення, скільки може коштувати, наприклад, якщо його знести, побудувати щось нове. А потім уже, якщо це потрібно, там, чи музеї, чи якісь інші такі на громадських засадах, це приміщення може бути використано, то це вже з урахуванням цих всіх перших питань. Тобто економічного, технічного стану, висновків відповідних і прийняття рішення відповідно не однією людиною, а це повинно бути компетентне рішення широкого загалу спеціалістів в місті Києві. Можливо, не тільки в місті Києві, тому що це столиця, до якої мають відношення всі українці. І всі, якби вони приїжджають на Майдан і теж повинні, ну, якщо мають бажання, можуть взяти участь. Будинок профспілок, яка з ним буде подальша доля, для мене має велике значення, тому що цей будинок будувався, коли головою профспілок України був Віталій Олексійович Сологуб. А я коли починала, йшла в страхову компанію, вона називалась «Укрмедстрах», то Віталій Олексійович Сологуб був головою правління на той час уже страхової компанії. Він мене приймав на роботу. І я знаю, що цей будинок профспілок, він називався іменем Сологуба, так, в народі. Тому це для мене має таке особисте значення, бо я знаю цю людину і дуже тепле його відношення взагалі до людей, до роботи, до, ну, буквально, можна сказати, до всіх, з ким він співпрацював.
чи мав якісь, хоч якісь відношення. На місці будинку профспілок, я думаю, що його реставрувати, мабуть, не треба після тієї трагедії, яка тут сталася. Його треба знести, я так вважаю, і побудувати якийсь культурний заклад, можливо, навіть театр. Але в будь-якому разі вирішувати мають кияни, жителі міста, саме жителі міста. Треба провести, мабуть, якесь опитування, зробити його чесним і, як скаже більшість. Ну, у мене так дві думки на цей рахунок є. Перша, можливо, залишити взагалі зараз це як є, для того, щоб це визріло ніби трохи, і дати час, щоб події трохи розставилися по своїм місцям. Але я так розумію, що це проблема, яку киянам потрібно вирішити зараз. І я б, мабуть, не могла порадити жителям Києва щось робити чи не робити з цією будівлею. Мені здається, що це справа місцевого населення не всієї України, але і не влади. Я вважаю, що будинок профспілок треба відновити. Не демонтувати, а відновити. Тому що це, ну, як сказати, це була наша така тут в центрі, як ну, центральна така споруда, до якої, в принципі, яка нам в багатьох випадках була потрібна. А от, і я хочу, щоб там знову, ну не то, що хочу, його треба відновити, але ну, що вже там буде подальше, які там будуть дії відбуватися, і хто там буде працювати, чи як там, я взагалі не можу сказати. Я думаю, що вже працюючою будівлею він не може бути, а як пам'ятка, да. Ну, ви знаєте, що будинок профспілок постраждав, як ніякий будинок під час Революції Гідності. Я вважаю, що його повинен бути, профспілки повинні бути, понімаєте? Хто-то должен буде захищати права трудящихся, трудового народу і стояти на захисті. З будівлею треба відновляти, треба ремонтувати, робити євроремонт і заселяти спеціалістів від трудових колективів для того, щоб вони працювали, захищали народ і трудящихся. Я вважаю, що його однозначно потрібно реконструювати, надати хоч якогось вигляду, тому що, відверто, Хрещатик став трішечки страшненькою вулицею. Відверто, та ж сама плитка, та ж сама будівля профспілок, потрібно навести порядок. Потрібно, щоб воно, так як це серце Києва і центральна вулиця Києва, потрібно, щоб вона була в порядку і приваблювала іноземців, і щоб вони сказали, так, дійсно, це красива вулиця. Я не знаю, чим займалися вони всередині там, тобто хай будь-кому належить ця будівля. Головне, щоб вона мала хороший вигляд і хороший фасад, тому що це, знову ж таки, повторюсь, це центр міста. І тут повинно бути все в порядку, все красиво, все гарно. Мені кажется, його потрібно відновити, щоб він виконував свої непосередні функції, захищав права трудящихся і всіх сфер населення.